До Дня державного прапора України у військово-історичному музеї у Чернігові відкрилася виставка «Прапор бойовий». Державний прапор знаходиться на передовій, де хлопці захищають нашу вітчизну від зовнішнього агресора. І тому вирішили взяти прапори у них на тимчасове експонування. І в зв'язку з тим, що в нас поки військові підрозділи не мають своїх бойових прапорів, вони ще радянські. Тому кожен підрозділ брав і робив надписи на державному прапорі. В експозиції представлені 12 прапорів. Їх передали 7 українських військових підрозділів, які обороняють цілісність кордонів нашої держави на Сході. Тут стяги від бійців спецбатальйону Чернігів, 1-ї окремої танкової бригади, Чернігівського прикордонного загону та інших військових підрозділів. Є і стяг кіборгів, який пережив оборону Донецького аеропорту. Це прапор кіборгів нам дав танкіст Оляк Женя із Зніжина. Коли аеропорт залишали, вони всі кидали, всі розписувалися на прапорі. Прапор полку особливого призначення «Азов» пройшов з українськими солдатами багато гарячих точок. Це наш бойовий стяг, я хочу підкреслити, він є саме бойовим. Він був з нами при штурмі Маріуполя, він був з нами, коли ми заходили в Іловайськ, він був з нами в Широкі, на багатьох інших місцях, де бійці «Азову» відбирали життя у наших ворогів, жертовно віддавали свої. Для українських воїнів бойовий стяг – це перш за все оберіг. Тож на війні його бережуть як зіницю ока. Державний прапор – це в першу чергу символ. Символ всього того, за що ми боремося. До зони проведення АТО наша колега Тетяна Миргородська везла прапори Чернігова та військово-морських сил для 406-ї окремої групи берегової охорони. Їх передали голова облдержадміністрації Валерій Куліч та голова обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Станіслав Віхров. Коли в них запитують, що ви везете до мобілізованих, що ви привезли з війни, вони везуть дитячі малюнки, які були з ними, дитячі оберіги, ну, фенічки, всі, браслети, як свідоцтво про народження, як паспорт у нас, так у них оці прапори, і у кожного є свій прапор. На виставці також можна побачити світлини та особисті речі чернігівців-учасників антитерористичної операції. Справжній страх війни відчуваєш, дивлячись на цей розплавлений двигун. Хлопці поприносили свої настрої, амуніцію, залишки, я не знаю, знарядь убивства. Але є так само цінне – це малюнки, подарунки, оберіги дітей. 2-3 місяці ці стяги експонуватимуться в залі військово-історичного музею, а далі повернуться до своїх власників – українських бійців. Наступного разу історики мають намір відкрити велику виставку бойових прапорів українських воїнів вже на честь Дня Збройних сил України – 14 жовтня.